Вітаю! Сьогодні я розкажу з приводу традицій, що таке традиція в школах бойових мистецтв і кому вона потрібна. Характерною ознакою східних школ бойових мистецтв, яка відрізняє їх від спортивних направлень, являє собою традиція. Вчитель являє собою традицію школи. Для передачі традиції потрібна наявність учня. Так само, як традиція колись започаткувалась, вчитель став вчителем, не маючи вчителя. Це означає, що для самої традиції необхідна лише наявність вчителя. Для передачі традиції також необхідна наявність ученика. Традиція необхідна для передачі методик пізнання себе. Уявіть собі першу людину в історії людства, яка пізнала себе, яка відповіла на 3 сакральні питання для себе. Хто я? Що таке Всесвіт? Бог? Та що таке пустота? Цей досвід не можна передати на словах, тому вчитель винайшов спосіб, методик для підготовки учня для самостійного пошуку цих істин. Як багато хто з вас знає, школа Вінчунь Кунг-фу має коріння у Шаолінському буддийському монастирі, у якому практикували чань-буддизм. По своїй суті, цілям та результатам методики медитації у школі Вінчунь Кунг-фу не мають відмінності від методик монастирської медитації. Людина така ж сама, психіка така ж сама, фізіологія така ж сама, тіло те ж саме. Немає сенсу порівнювати методики медитації у монастирі та у мирських школах бойових мистецтв. Вони створені для різних умов практики. Чи змінюються традиції в школах, чи вони є незмінними? А вже ж вони змінюються, як час плине. Міняються люди, міняються умови життя людей, так само традиції теж змінюються. Це не є проблемою. Кому потрібна традиція в школі? Вчителю чи ученику? Навіщо вчителю традиція, якщо він сам є традицією школи? Усі його взаємодії з іншими людьми являють собою традицією. Традиція необхідна лише учням, які мають за мету досягти майстерності у медитації, кунг-фу та цигун. Традиція є найдорогоціннішим здобутком кожної школи, тому традицію так ретельно оберігають, зберігають та передають. Чи має сенс практикувати Вінчунь Кунг-фу, не перебуваючи у традиції школи? Так можна практикувати. Кожна людина, яка приходить займатися у школу Вінчунь Кунг-пай, має свої цілі,
які вона ставить перед собою. Тому все залежить від цілі людини. Що дає традиція в школі Вінчунь Куенпай? Традиція дає можливість повністю розкрити свій потенціал. Я вважаю, що критерієм майстерності є вміння контролювати своє тіло, свою фізіологію та свою психіку. Якщо людина не практикує медитацію, вона не може повністю розкрити потенціал свого кунг-фу та практики цигун. Чи можна втратити традицію? Чи може школа втратити традицію? Не можна втратити традицію, тому що людина завжди залишається людиною, і як колись перший вчитель став вчителем, не маючи вчителя, так само і в інші часи це можливо. Деякі школи не мають практики медитації у своїй програмі. Що це означає? Це означає, що комусь треба буде започаткувати цих школ. Що відбудеться, якщо традиція не передасться у повній мірі? Нічого особливого. Втратиться лише досвід останніх поколінь вчителів. Але як колись перша людина стала вчителем, не маючи вчителя, так само традицію можна відновити. Традиція не має приналежності до раси чи якоїсь школи, чи до інших якихось факторів розділення. Так само, як колись винайшли практики, які ви знаєте в школах, техніки кунг-фу, методики цигун, так само можна винайти їх знову і знову. Практика медитації є джерелом усіх практик. Практика медитації дозволяє отримати відповіді на усі питання, які б людина собі не задала. Практика медитації ніколи не була обов'язковою у школах традиційних бойових мистецтв, тому що в різні часи люди приходили з різними цілями. Практика медитації у школі Вінчунь Куенпай є одночасно як і найскладнішою, так і найпростішою з практик. Практика медитації потрібна не кожному. Для неї потрібно созріти.